Компанія Blue Origin успішно випробувала багаторазову ракету New Shepard для суборбітальних польотів. Разом із капсулою вона приземлилася на об'єкті компанії в Західному Техасі приблизно за 10 хвилин після старту. Для New Shepard цей випробний політ став 11-м. Він був безпілотним. Уже до кінця року компанія планує здійснювати за допомогою цієї ракети комерційні запуски із космічними туристами.